транспортна, винищувальна, бомбардувальна та штурмова авіація повітряних сил продовжує виконання спеціальних завдань в українському небі, наносить удари по позиціях російських окупантів, здійснює підтримку наземних військ. Тим часом протиповітряна оборона повітряних сил та сухопутних військ продовжує нищити ворога у повітрі. 23 квітня знищено 17 повітряних цілей. Це 3 літаки попередньо Су-34, Су-35 та Су-25 російських окупантів. Також 9 безпілотних літальних апаратів типу «Орлан», а також 5 крилатих ракет.